Добрий вечір. Дивіться програму, як завжди, у цій порі сьогодні про головне в студії Ілона Довгань. Традиційно спочатку, які новини найбільше цікавили наших глядачів в інтернеті. Отже, на першому місці це розгляд Верховною Радою питання про резолюцію недовіри уряду, перенесення допиту Петра Кириченка в справі про вбивство Євгена Щербаня, блокування Білорусі ввезення українських кондитерських виробів на свою територію, заяви Миколи Азарова щодо скорочення України закупівлі російського газу 8 разів і звернення українських дипломатів до президента Віктора Януковича з клопотанням про звільнення Юлії Тимошенко. В нашій студії гості – це Роман Забзалюк, народний депутат фракції «Батьківщина». Так. Добрий вечір. Євген Мараєв, народний депутат фракції «Партія регіонів». Добрий вечір. І Михайло Погребінський, директор Київського центру політичних досліджень та конфліктології. Звичайно, хотіли з вами говорити про ситуацію, яка була сьогодні в парламенті. Це те, що стосується відставки уряду, зокрема. Але життя вносить свої корективи, і, зокрема, про те, що президент підписав виїзні закони. І тепер запитання до опозиції. Як ви будете реагувати? Що тепер будете робити в цій ситуації? Тому що тоді, коли сталося це виїзне засідання, було дуже багато погроз, що якщо це підпишуть, це буде переворот, ми будемо збирати там народ і так далі. Що тепер? Ну, відверто кажучи, антиконституційний переворот відбувся набагато раніше, коли практично Янукович і партія регіонів всупереч діючої конституції узурпувала всю владу в Україні, в тому числі відмінила фактично всі норми конституції щодо прав і свобод громадян, в першу чергу соціальних. Але якщо брати конкретно цей фрагмент, це лише демонструє їхню системність і небажання все-таки дотримуватися букви закону, а діяти по конституції, по поняттям, так як вони вважають. Це фактично той же синдикалізм, той же фашизм, по великому рахунку, норма прямої дії силовий причому. Тому, звісно, опозиційні сили будуть і знаходити різноманітні важелі впливу на цю так звану владу. Тому що сьогодні владою навіть її не назвеш, а сім'я, та, яка фактично узурпувала цю владу. І я переконаний, що так чи іначе, в тому числі 18-го, травня, коли буде всеукраїнська акція «Вставай, Україна», буде задекларована і звернення відповідно буде до громадян України щодо недопустимості перебування подальшого у владі Януковича і кримінальної олігархії, яка використовує по великому рахунку як ширму партію регіонів в тому числі. І у конституційний спосіб все-таки поставити питання щодо усунення від влади, я підкреслив, у конституційний спосіб пана Януковича. Добре, про це говорили, будемо ще про це говорити. Пане Євгене, от в цій ситуації, як ви вважаєте, тому що було багато суперечок навколо цього, чи підпише президент, чи ні, тому що тоді він ще більше розколює, тому що там неоднозначність стосовно конституційності цього виїзного засідання, оскільки туди не пустили частину депутатів, які б могли виконати свій парламентський обов'язок, скажімо так. Заблокувати. І але там також. Ну, по-різному, тому що кажуть, що тоді їм заборонили таким чином просто проявити і зробити свої обов'язки, які вони мали зробити як народні депутати. Тепер виходить, що таким речам даний зелене світло, і тепер можна їх робити. І наскільки це ще більше може взагалі поглибити кризу парламентаризму і конфронтацію в парламенті, відповідно, в суспільстві? На самом деле, я не вижу ніякого кризису в парламенті. На сьогоднішній день была очень плодотворная неделя, и в эту неделю мы проголосовали очень много важных законопроектов, которые приблизят нас и к евроинтеграции, которые решают очень многие социальные вопросы. Касательно, подпишет ли президент те законопроекты, которые были приняты, уверен, что подпишет. Хотя я не могу за него расписываться. Уверен, что он поддержит, поскольку на сегодняшний день эти законопроекты были очень важны, и они действительно могут значительно улучшить условия жизни наших граждан. А то, что не все депутаты смогли взять участие в этом заседании, их не пустили, им не поведомили, это не порушение Конституции? Вы все были свидетелями двухмесячной неработы парламента, и вы все прекрасно знаете причины, почему мы не могли полноценно функционировать. Действия оппозиции привели к тому, что мы действительно потеряли очень много времени и не вносили коррективы в действующее законодательство, как того требует Европа, и не помогали правительству осуществлять полноценную работу в управлении государством. Пане Євгене, якби, наприклад, так ситуація сталася навпаки, і вас не пустили на таке виїзне засідання, і ви не змогли там би виконати свій депутатський обов'язок проголосувати, як би ви тоді реагували, будучи в цій ситуації? Мені сложно бути в цій ситуації, оскільки ми стараємося зробити роботу конструктивною і не мішати роботі інших депутатів в їх волеизъявления в момент голосования. Я сторонник того, что все заседания должны проходить в стенах парламента. Тогда будет меньше дискуссий вокруг этого вопроса. Парламент необходим для того, чтобы принимать законы.
И те неконституционные действия, к которым прибегала оппозиция, заставило нас сделать это в стенах на Банковій. Добре, пане Михайле, виходить, що дане дійсно зелене світло, і тепер ці всі речі є конституційними, так? Ні, не так. Давайте. Це було форс-мажорні обставини. Форс-мажорні обставини після довготривалого блокування трибуни. Звичайно, вони не можуть бути названі 100% конституційні, так само, як неконституційно блокувати роботу парламенту. Ми можемо, якщо говорити дуже так ретельно про виконання всіх законів, можна сказати, що абсолютна більшість законів, які прийняла Українська Верховна Рада, закони прийняті з порушенням законодавства. Ну, відомо, що люди голосували не за себе, а за того парня. Що це означає? Що треба скасувати всі ті закони, що не прийняли. Український парламентаризм існує. Є така думка, тоді скасувати разом з державою. Угу. Є така думка, що українському парламентаризму там 22 роки. Ну, нічого особливо дивного в тому, що воно отак оце виходить через певне місце, нічого особливо немає. Ну, ми маємо набратися досвіду. От я, скажімо, вважаю, що останній тиждень – це добра новина, що люди працювали. Вони, навіть я б сказав би, сьогоднішня атмосфера в залі, звичайно, там хлопали, незадоволені, ганьба, але здається, що була якась домовленість між правлячою партією і опозицією, не виходити за певні рамки. А? Сьогодні саме у вас сьогодні було таке відчуття? Сьогодні у мене було таке відчуття. Ну, що ви знаєте, як мене просто цікавить от по цій ситуації. Те, що дивіться, президент підписав, значить, у закону можна такі речі робити і далі. Я думаю, що це залежить насправді від обставин. Погодьтесь, що якщо президент це не підписав, він би сказав, що моя команда вчинила неправильно, я їх засуджую, і що? Но він же президент не лише цієї команди. Ви знаєте, він президент не лише цієї команди, але він хоче, щоб парламент працював. Це був засіб, засіб боротьби проти... Я вас зрозуміла, дякую. Я просто категорично не згоден на вашу точку зору, що він хоче. Він якраз хоче, щоб парламент це була нижня канцелярія адміністрації президента. І тому кожен президент все, щоб хоче нівелювати. Але те, що він думає одне, робить друге, а говорить третє, я просто наведу факт. Давайте його слова і згадаємо. В 2007 році прем'єр Янукович про можливість відміни політреформи та проведення повернення до Конституції зразка 96-го року. Дослівно, не варто вигадувати новий конституційний велосипед або повертатися до старої моделі влади, від якої абсолютна більшість політичних сил відмовилась у 2004 році. Це нереально. Спробу скасувати політреформу більша частина суспільства розцінить як повернення до епохи тоталітаризму і ніколи не дозволить. Тобто він підтверджує те, що він повернув країну в режим тоталітаризму. Це ж він сказав коли? У 2007 році. Будучи прем'єром. При одному президенту говоримо одне, коли сам говоримо інше. І в 2004 році він не був прем'єром. І в 2007 році він зараз він такого ж не говорить? Ну так. Зараз вже риторика змінилася. Не може бути змінення умов. Я не погоджуся з вами, колега, чому? Закон є закон. І не може впливати від політичних настроїв ситуації. Закон потрібно виконувати. А те, що ми зараз побачили за 3 роки, просто зруйновані всі закони. Закон треба виконувати. Странно це слышать від представителя законодательного органу. Всі мають виконувати закон. Пане Євгене, а якби ви були на місці опозиції, чи, наприклад, буде така ситуація, колись там не можна виключати, що ви також будете, тоді також будете говорити, зараз ситуація цього потребує, коли вони будуть робити такі речі? Ви знаєте, ми 5 років знаходились в позиции, когда я еще был депутатом областного совета, тем не менее, мы не блокировали трибуны и находили способ взаимодействия с представителями воздушными шариками НАТО. Вы должны понимать, что последнее время, к сожалению, парламент использует как политическую трибуну. Не место, где пишут законы, знаете, где их принимают. Знаете, я это помню и в 90-х роках тоже. Вот нужно учиться политической культуре в первую очередь. Угу. Да? Я думаю, что нам надо учиться вместе с оппозиционными силами, находить компромиссы и действительно... Про политическую культуру мы с вами побачили, когда под табуретками били по голове народных депутатов, как 3 месяца партия регионов блокувала и робила шоу «НАТО – ні», а сьогодні в тому числі голосує щодо проведення навчань сумісних з військовим підрозділом НАТО по 1000 чоловік в кожному навчанні безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Ми за таке навчання, але нащо їм було тоді робити з цього все шоу? Ми побачили вся країна, в тому числі через відеоматеріали, як знов продовжує партія регіонів голосувати за когось, а не за себе. Можна підвести. Добре, поговоримо. Давайте повернемося до того, що сьогодні це дотримання закону. Давайте повернемося до того, що сьогодні відбувалося. Включіть відео. Ну,
будь ласка, є відео. Повертаємося до того, що сьогодні було в парламенті. Стосовно анонсованої відставки уряду. Пане Романе, до вас запитання. Скажіть, будь ласка, чому не всі з опозиції проголосували? Чи проводили ви попередню роботу з позафракційними, з комуністами і так далі? Чи ви очікували на якийсь інший результат? Ви знаєте, от коли йде концентрація уваги зараз, хоча це відповідальність дійсно на опозиції, тому що це єдині національно-патріотичні, демократичні сили, які ще відстоюють ті паростки демократії, які руйнує Янукович. Дуже багато питань засобів масової інформації йде до опозиції. Але давайте згадаємо, пенсійна реформа. 192 представника партії регіонів категорично не проголосували за відміну пенсійної реформи, яка просто знищує наших пенсіонерів. Аналогічно і зараз. Вони не проголосували за те, що вимагає більшість населення України. Цей уряд Януковича зараз необхідно відправити відставку. Вони довели країну до колапсу. Сьогодні 12,5 мільйонів громадян України. А для чого відправити відставку? Хто наступний буде тоді прем'єр-міністром? Від вас була якась альтернативна кандидатура? Послухайте, ми ж говоримо про конструктивність, і коли нам деякі закидають, що давайте знайдемо спільну мову, якщо дерибанити, ніколи. Тому що ми станемо такі, як вони. А якщо приймати закони, наприклад, за соціальний захист населення, опозиція внесла їх порядком 360, вже в цьому скликанні. В тому скликанні порядком 1800, і жоден з них не був підтриманий партією регіонів. Про який конструктивний змін говоримо? Пане Романе, навіщо поставили це питання про відставку уряду? Чи розуміли ви безперспективність цього результату? Чи очікували на інше? Для чого тоді було ставити? Знаєте, я про доцільність. Питання, в принципі, логічно виглядає, але бездіяльність – це ще страшніше. Тому крок за кроком, в будь-якому випадку, ми повинні піднімати питання про те, що цю владу в конституційний спосіб потрібно прибирати. І а не буде це тоді, один знаєте, з кроків таких. У вашого виборця не буде такого враження, що, знаєте, там не змогли відстояти київські вибори, провал по пенсійній реформі, зараз ця історія. І виходить, що так якось, знаєте... Це ще раніше було, а просто те, що було навіть цього тижня. Коли одне за одним, тоді, знаєте, у виборця і серед ваших прихильників таке якесь розчарування. Ви знаєте, у виборця розчарування інше. От коли в 2009 році молоко коштувало 6 гривень, а зараз 9,63, коли борошно коштувало 3,50, а зараз 7,99, коли олія коштувала 10, а зараз 16,44, і так по всім позиціям, коли паливо коштувало 6, пане Романе, ви мене чуєте, а навіщо ставити ті питання, які ви не можете виконати? Населення, звісно, реагує правильно на оту сьогодні монотонну доповідь пана Януковича, який знову заявляє покращення життя від Бога. Азарова. Вірніше, Азарова, так. Добре, прокоментуйте, подивимося. Ну, все ж таки про сьогоднішню ситуацію. От опозиція запропонувала питання про недовіру, відповідальність уряду. Очевидно, що ті, хто запропонував, ініціатори розуміли, що це нічим закінчитись позитивним не може, крім рішучих виступів з трибуни. Ну, просто це було очевидно всім. Люди ж розумні, так? До речі, от в Конституції, німецькій Конституції Німеччини, там записана така норма, що якщо ви хочете поставити питання про недовіру уряду, одночасно треба голосувати за нового прем'єр-міністра. Якщо у вас немає нового прем'єр-міністра, не можна навіть поставити питання про недовіру діючому. І це розумно, тому що це просто колихання. Скажіть, а чи могло це бути на руку самій же партії регіонів, про що говорять, що вже хочуть вивести пана Арбузова, і тоді отак от руками опозиції могли б, наприклад... Ну, так не сталося, якщо б такий план був. Просто я хочу сказати, що на відміну від Кучми, у Януковича трошки інший характер. От Кучма міг подібну операцію там свого часу з Пустовойтенком провести, але... Янукович інше. Якщо він бачить тиск, ну просто я знаю його трошки, можу сказати, що якщо очевидний тиск з боку опозиції на Януковича, я би сказав би з відвертими образами, особистими образами від Кроліка, від, вибачте, від Яценюка. Ну, да, будьте коректні. Вибачте, ну, просто він виглядає ну, не дуже серйозно. Він лякає, не страшно. Слухайте, ну, є ж клички, ми знаємо, і інших представників партії ну, добре, не провладної, тому вибачте, да. я вибачився. Просто, коли я на нього дивився, от лякає людина, а не страшно. Ну, неприродно. Ну, давайте це послухаємо, виглядає. Чим сьогодні лякав, і потім тоді це обговоримо. Послухаємо полум'яну промову пана Яценюка. Саме полум'яну. Ну, подивіться, що відбувалося з цінами за останній рік. Ціни на так званий продуктовий набір, або борщовий набір, як його називають в народі України, зросли на 61%. Тому наш другий висновок. Окрім того, що українська економіка не продемонструвала жодного відсотку росту, українська економіка сьогодні знаходиться в стагнації. Ціни не ростуть на ті товари,
на які українці не можуть собі дозволити витрачати кошти, але на ті товари, які стосуються їхнього повсякденного життя. Це їда, це житлово-комунальні послуги, це навчання, це в кінці кінців одягнути свою дитину і відправити до школи. Ціни ростуть. І свідчення того, що на 61% виросла вартість продуктового набору, є яскраве усвідомлення, яким чином сьогодні в Україні відбувається так зване економічне покращення. Україна знаходиться в стадії економічної рецесії, і нульовий ріст цін, шановні можновладці, пов'язаний тільки з одним. Ви повністю стиснули споживчий ринок, у людей немає грошей за що купувати, і таким чином вся загальноекономічна ситуація завмерла. Це називається стагнація, яка потім переходить в економічну рецесію. Він багато говорив таких різких і важливих речей, про які і так говорять зараз в суспільстві. Ми вибрали там одну з них для того, щоб обговорити. Ви перед цим хотіли щось прокоментувати, потім у мене питання до вас. Розрішите, я прокоментирую предыдущий постулат. Ну, давайте я вам потім дам слово, будь ласка, да. Це стосовно цього, будь ласка. В тому числі і цього. І я хочу доповнити, тому що, я ще раз кажу, кожен громадянин України відчуває на собі оце жахливе покращення життя. Тому що збагачується виключно кримінальна олігархія, яка в оточенні Януковича, і кримінальна шпана, яка сьогодні виконує обов'язки смотрячих, ні більше, ні менше. Але, все-таки, подивіться, що єдине їм вдалося, це розгорнути повномасштабну політичну репресію. На оцю справу, шоу проти Юлії Володимирівни Тимошенко і так званого свідка там Кириченко, ну, притягнуло за вуха, якому дали певні преференції. Добре, давайте повернемося до того. Буквально закінчуючи, да, думку. Ви подивіться, коли заявляє Азаров, що немає грошей в бюджеті, вибачте мене, сьогодні на 200 мільярдів кожному громадянину обходиться утримання центральних органів влади. Сьогодні на 12 мільярдів збільшення утримання правоохоронних органів. А злочинність зростає. І це просто як елемент якраз тиску на опозицію, використання правоохоронних органів як обслуговуючий персонал. Зрозуміло, бо ми не встигнемо. Пане Євгене, ну, ви не погоджуєтесь з тим, що дійсно є прихована інфляція, що великий борг за позичення, як говорив Яценюк, що буквально новонароджена дитина вже винна 12 тисяч гривень. Тому що це дуже великі борги и запозичення. Яценюк очень много говорит, всегда акцентирует внимание на каких-то аспектах, которые не подтверждаются никакими документами. На каком базаре он покупает борщевые наборы, я не знаю, возможно, на бессарабском рынке. Поэтому сравнивать ту інформацію, яку він давав, просто нічого. Вважаєте, що дійсно хотів... з економікою все добре, йде рост економіки і тієї стагнації немає, про що він говорить? Ні, безусловно, я вважаю, що є проблеми. Но я хотів би вернутися тому вопросу все-таки, который мы озвучили перед этим. Во-первых, я уверен, что Николай Янович один из самых успешных премьер-министров за 20 лет независимости Украины. Более того, Виктор Федорович очень прямой, прямолинейный и честный политик. Прибегать к силам оппозиции для того, чтобы провести какие-то изменения в органах центральной исполнительной власти, он не будет. Более того, касательно того, что весь народ Украины требует, чтобы было сменено правительство Азарова. Я мажоритарный депутат, проходил не по спискам, регулярно общаюсь с нашими избирателями. На самом деле такой проблемы нет, она выдумана. Мы округ Харьковской области. Я могу сказать, все промежуточные выборы, которые проходили на нашей территории, были выиграны исключительно представителями партии региона. Скажите, там люди задоволены життям, то, что отбывается? Вы не можете себе дозволить купить? Я не знаю ни одной нации, которая довольна жизнью. И не знаю в природе человека... Но есть такие рейтинги, знаете, там, где нации такие, как Швеция, Норвегия, громадяни, Німеччини, Євросоюзу, багатьох країн и так далее, задоволені, в принципе. И они там на кращих позициях, ніж Украина. Вы знаете, у разных наций разный менталитет. Я могу сказать, что вот действия оппозиции, да, которые, в принципе, мы говорили о политическом кризисе, естественно, они усиливают процессы и недовольство людей, и та информационная политика, которая идет по многим каналам, да, она этот негатив у населения, естественно, увеличивает. Есть проблемы, с ними надо бороться. Никто не говорит, что пенсионная реформа, вот мы не голосовали за нее отмену, мы удовлетворены тем, как она проходит. Нет, но мы и не можем сказать о том, что пенсионный фонд и пенсионная система не нуждалась в реформировании. Сейчас как раз ваша задача и наша задача вносить в нее те коррективы, которые смогут сделать пенсии достойными для жизни, и покупательная способность и пенсионеров, и простого населения может позволять, ну, позволит
Угу. Я ще хочу вас попросити, у нас залишається хвилина, прокоментувати одне фото, те, яке от є з «Української правди», є воно на Ютубі. Це те, що в Верховній Раді зафіксували новий спосіб приховування неперсонального голосування. Це коли мається на увазі те, що от пан Сухий голосує за свого колегу, при цьому сховавши руку за свого соратника, який спеціально встав. Скажіть, будь ласка, коли вже нарешті будуть голосувати самі за себе? Але соратник міг би також сам за себе проголосувати, якщо він там стоїть. А там не було ще одного соратника, розумієте? Тому довелося знаєте, якось. Я неоднократно в пресі читав о том, що я не голосую, за мене голосують Нетецька. Я на самом деле сидел в этом ряду на три места дальше вместе со своими коллегами из Харьковской области. Терминал не закреплен, да, закреплены места только за фракциями. И я с карточкой могу сесть на любое свободное место, и система Рады позволяет мне голосовать. Касательно этой фотографии, я не могу ее комментировать, я не знаю, когда она была сделана. В этом созыве, в предыдущем. Сегодня. Добро, у нас залишилося півхвилини, давайте по 10 секунд вы. Мне кажется, очень неконструктивно, что вместо того, чтобы и в выступлениях, там и здесь, говорить о том, какие, может быть, идеи могли бы быть предложены государству, власти, оппозиции, чтобы ситуацию улучшить, каждый как бы свою как бы песню поет. При этом общество, государство остается на том же самом месте, на котором было до выступления Яценюка. Ничего же содержательного он не предложил. Отменим коррупцию, отменим монополизацию и так далее. Как? Нет вообще даже малейшего желания сделать шаг вперед для всех. Нет, есть чистое желание, как бы мы хорошие, мы заменим и сделаем все замечательно. Ну, уже говорил там свои планы. Мы уже были. Окей, дякую. Ваши 10 секунд и закінчимо. С колегой, тим паче, я его поважаю дуже. Але у об'єднаної опозиції, маю на увазі, і «Батьківщина», і у «Удара», і у «Свободи» є програма. Ми її неодноразово доводили до суспільства. І в першу чергу завдання номер один. Завдання номер один на сьогоднішній момент – це прибрати цю злочинну владу законним способом. Завдання номер два – привести команду реальне. Не та, яка дерибаний. Ну, мільярди сьогодні одного людей забирають. Спасибі, дякую. Наш час вичерпано в цій частині. Дякую, що прийшли, відповіли наші запитання, взяли участь в дискусії. З глядачами не прощаюся. За кілька хвилин будемо говорити з громадськими активістами стосовно того, які незаконні забудови відбуваються, зокрема, в столиці, і про громадянський спротив. За кілька хвилин. Добрий вечір. Ще раз продовжимо програму. В нашій студії вже Єгор Соболєв, громадський активіст, голова бюро «Свідомо». Добрий вечір. Ігор Луценко, активіст громадської ініціативи «Збережи старий Київ». І Юрій Левченко, керівник аналітичної служби ВО «Свобода». І кандидат в депутати, який якраз балотувався по тому округу, де зараз планується одне з будівництв, це біля Софійської площі. В принципі, могли б відстоювати, але не знаю, чи зараз в цьому статусі будете це продовжувати чи ні. Ми відстоюємо із мандатами, і без мандатів. Добре, стосовно цих незаконних забудов. З'явилася інформація стосовно того, що біля Софійської площі буде це будівництво будинку з приміщеннями і так далі. Потім гостинний двір також кілька днів тому була новина про те, що там суд відмовився скасовувати це рішення. Не знаю, наскільки це можна вважати програною війною, чи ще щось буде з цього приводу робитися. Ще є дуже багато інших речей, в тому числі, я знаю, там по вашій ситуації, біля вашого будинку, про це також можемо конкретніше поговорити. Але враховуючи, що ви вже домоглися того, аби активісти, зокрема, і депутати, і ті, хто бажає, могли прийти на засідання Київради і подивитися, що відбувається. Наскільки вам це допомогло і наскільки зараз ви можете впливати на ці рішення? Ми не домоглися цього. Станом на зараз ми домоглися тільки одного правила, що будь-який киянин за паспортом може потрапити в будинок Київради. Але сесія – це для них священне місце, де вони крадуть землю сотнями ділянок за засідання. І тому, хоча така домовленість досягнута на словах, вже місяць вона не підписується як правило. Більше того, під час останнього засідання неформально давалася вказівка охороні бюро перепусток не пускати людей навіть за паспортами. Просто людина тікала з приміщення і не було кому виписати перепустки. Чесно кажучи, ми всі приходимо до висновку, що з цими людьми неможливо домовитися. Їх можливо тільки всіх вивести з приміщення, заборонити пожиттєво займатися державною службою і завести нових нормальних службовців і депутатів. А не вийде таке, що якщо приходять інші люди, то вони якось теж інфікуються цією хворобою і потім теж стають такими ж? Тому треба повна очистка.
Окей, добре. Ігоре, чи стежите ви за тим, які закони, точніше, перепрошую, це вже після Верховної Ради, які рішення приймають Київрада? Наскільки там іде дерибан, не дерибан цієї землі, що відбувається? Якось можете на це впливати? Звісно, збережи старий Київ. Єдине, що в мене було таке дуже цікавий досвід вчора, коли я сидів. І коли виділялася земля, то я просто не встигав якби прочитати все, що там написано в порядку денному. Тобто настільки було швидке голосування про цим земельне питання, що, мабуть, це просто якийсь рекорд для наших місцевих рад. Дуже швидко. Раз, за, раз, за. Ну, взагалі ми, звісно, слідкуємо. Єдине, що не виконується закон про доступ до публічної інформації, не публікується те, що вони хочуть. Наприклад, хочуть там роздерибанити. Наприклад, був ряд питань щодо того, що готувати землю до продажу. Угу. Без назв, без координат цих ділянок і так далі. І потім навіть самі депутати з більшості, котрі голосують за, а скажіть, а що це там таке? Самим цікаво, за що вони голосують, стало раптом. Уявіть собі, наскільки там цей темний, закритий від публіки процес, ну, якби дерибан, власне, наших ресурсів. Стосовно гостинного двору, скажіть, наскільки ця ситуація ще може там ще щось зробити, чи це вже так? Глядачам нагадаю, що це взагалі пам'ятка архітектури, була внесена до відповідного реєстру, але, тим не менше, там її будуть реконструювати, і вже є передбачення, що з цього буде потім. Торговельний центр. Якщо ми врешті доб'ємося, наприклад, скасування заборони на мирні збирання. Давайте, до речі, покажемо, згадаємо те відео, коли ви її відстоювали, але все одно не здалося. Да. І що? Якщо ми доб'ємося заборони на скасування заборони, тої протиправної заборони на мирні збирання, яка зараз там діє, це, в принципі, може стати підставою для того, щоб і зупинити все будівництво. Чому? Тому що там колізія. Тобто ми маємо право там проводити свою акцію, а там вони роблять свою реконструкцію, яка, до речі, стосується лише будинку, а не подвір'я і так далі. Тобто той проєкт, який у них існує, він ну, не може передбачати, наприклад, перекриття. Бо оця форма каре, форма букви О, це є предмет охорони цієї пам'ятки. І арки там також є предмет охорони. Ну, вони збираються чіпати одне і друге. Да? Це не можна робити в будь-якому разі, тобто буква закону забороняє це робити. Якщо ми доможемося того, що ми там зможемо знаходитися, ну, відповідно, ми як мінімум будемо блокувати дії будівельників. Ясно. Стосовно Софії Київської, скажіть, це буде знову та сама ситуація, навіть коли прийдуть громадські активісти і будуть відстоювати, знову робити такі якісь акції, все одно це може закінчитися тим. Якщо не знесуть цю владу, місто ми не вбережемо. Тобто навіть немає сенсу йти і там стояти, врятувати. Щось робити. Є сенс приходити під Київраду і виводити звідти всіх людей. Дивіться, треба сьогодні бути абсолютно максимально відвертим і говорити людям правду. Правда полягає в тому, що якщо ми подивимося на дії сьогоднішнього так званого президента, який підписує оці так звані закони, які були прийняті на цьому виїзному засіданні, коли так званий спікер парламенту виносить їх на друге читання Верховну Раду, по суті, є повністю ігнорування будь-яких правових і законних норм в державі. І, по суті, у нас є окупаційна влада, яка діє, окупаційна влада повністю плює на інтереси корінних мешканців цієї країни. Знаєте, наприклад, там вже... І відповідно, просто, прошу, я завершу, відповідно, нам не треба вже мати якісь ілюзії, що через якісь суди, через якісь правові механізми, чи щось таке, що вдасться якось перемогти. Такими механізмами можна буде тільки, скажімо, відтермінувати, можливо, трошки їх уповільнити їхню от цю таку навалу, їхній бульдозер. Це можливо. Це треба робити, тому що треба все ж таки це все уповільнювати для того, щоб все ж таки щось залишилось в той момент, коли прийде нормальна влада в цій країні. Тобто ми маємо боротися до останнього, ми маємо використовувати будь-які методи і правові, але одночасно ми маємо використовувати методи, скажімо, прямого народовладдя. Ми маємо, от якщо ми говоримо про цю забудову біля Софії Київської, яка планується, треба просто туди приходити, сідати в цей сквер, сідати, лягати перед бульдозерами, лягати перед будівельною технікою і, скажімо так, не дозволяти їм будувати. І намагатися таким чином призупинити ці всі події до того, поки ми зможемо цю владу все ж таки змістити. А це єдиний варіант. І, до речі, от якщо ми будемо нормально проти цього боротися, якщо ми справді будемо самовіддані і люди це побачать, то це теж буде один з елементів розкачки суспільства, розкачки киян, громади Києва. Давайте, до речі, нагадаємо глядачам, де це планується, покажемо цю карту, що от це ділянка на перетині вулиць Стрілецької і провулку Георгіївського. Цільове призначення для будівництва житлового будинку з вбудованими приміщеннями та підземним паркінгом. Прямо під Софією. Ось. І це договір оренди.
оренди ділянки. Суд зобов'язав Київраду укласти це, що це навіть не продає, це просто договір оренди. Але з іншого боку, можуть сказати про те, що дивіться, це ж дорога земля, там буде дуже багато грошей можуть отримати від того в бюджет столичний. Копійки отримують. Там тільки 4% від оціночної вартості. Вони будуть в рік давати угадної плати. Це взагалі копійки для тої землі. По суті, вони де-факто отримають власність на тої землі, тому що це так, це оренда, але це довгострокова оренда, і в економічному сенсі воно прирівнюється до власності. А платити вони за це будуть тільки 4% нормативної оцінки цієї землі. І це реально, це абсолютно майже нічого не варто в контексті, де це відбувається. Uh-huh. Ну, але знаєте, з іншої сторони, коли ми говоримо про Софію Київську, коли ми говоримо про чи не найдавнішу пам'ятку взагалі України, століття, взагалі, така, ну, люди їздять, люди, французи їздять подивитися на оці фрески, їм розказують про те, як їхня королева там була до цього почетна і так далі. Зі всього світу з'їжджаються. І тут ми прямо під стінами Софії Київської плануємо будувати цю висотку. Ну, це ж абсолютний маразм, це не можна допустити. Тобто будь-які такі матеріальні якісь вигоди, навіть якщо б вони були не 4%, навіть якщо б вони там давали мільйони і мільйони доларів в бюджет Києва, це не можна допускати такі речі. Ну, ми запрошували, до речі, архітекторів і теперішніх, і колишніх, аби вони нам могли взагалі пояснити, чому так відбувається. І це ж може якось вплинути на цю пам'ятку, тобто абсолютно. Те, що вбиватиметься ці сваї, що там буде якийсь порушуватися там ґрунт, земля, це може просто вплинути, що вона може дати там абсолютно. Тріщини. Абсолютно так. Я підкреслюю, що це, зокрема, відбувається завдяки тому чудовому в лапках містобудівному законі, який був прийнятий за каденцією цього президента з подачі несумлінних забудовників. А власне тепер, де-факто, отримавши землю, на ній можна починати робити все, що завгодно. Тобто, навіть не маючи дозволу на будівництво, можна просто поставити паркан і рити котлован. От таке свавілля. Тобто, якщо Софія через дорогу, але влада каже, що це ж суд значення. Присудив. Ми ж не маємо до цього ніякого відношення. Зараз така мода пішла ховатися за суди. В тому та й питання. Подавайте в суд, а суд вирішує. Може, немає суду, немає депутатів, немає влади. Тепер немає президента вже також. Ми їх називаємо пацюками. Є зграя пацюків, вони насправді не бульдозери. От вони справжні пацюки. Вони, користуючись тим, що люди не включають світло, не викидають їх назавжди з свого будинку, вони його постійно гризуть. Як ти їх зупиняєш в одному місці, вони відгризають ще більше в іншому. Ігор, але що робити? Тільки тотальна дератизація. Треба вичистити всіх пацюків, поставити отрути, щоб нові пацюки туди не заходили. І, звісно, підтримувати будинок в чистоті. Щоб не було дірок, щоб кожен доглядав за своєю кімнатою, за своїм двором, за своїм районом. Це так районом. Глобально. Наскільки це можна взагалі вийшти, наскільки це можна реалізувати? Дивіться, просто по Києву можна, я тут буквально хвилинку. От якщо ми говоримо про Київ, київські вибори. Та? От тебе насправді, от ми з хлопцями тільки що говорили, є одне просте питання. Наскільки кожен з нас готовий після 2 червня зайти туди, взяти штурмом цю Київраду і там залишитись, поки не будуть позначені нові вибори. Тобто мається на увазі ночувати там, відбиватися від Беркуту і так далі. Наскільки кожен з нас на це готовий? Думаємо, це питання кожен нас запитати. От я, наприклад, готовий, думаю, хлопці теж готові. І якщо з нами набереться критична маса киян, і навіть якщо це буде навіть, я думаю, тисячі, 2000 вже буде достатньо, щоб ми туди зайшли, влаштували там чергування, і влада буде змушена відреагувати на це, буде змушена позначити ці вибори. От якщо люди будуть до цього готові, тоді це можна змінити. Тобто, об'єктивно, будь-які суди, якісь протести, нібито такі мирні, покричати щось там, поскандувати і так далі. Вони реально все, що не можуть, може відтермінувати. Але зміни вони не можуть, на жаль, сьогодні зробити, ніяких змін. Тому треба діяти вже, скажімо так, прямим народовладдям. А чи є взагалі от зараз така достатня кількість таких активних активістів, перепрошую за тавтологію? Діє, живе більше 4 мільйонів людей, з яких сотні тисяч є дуже хорошими громадянами. Є три проблеми. Перша, люди не знають, а в чому план дій. Нинішня опозиція, на жаль, не є силою, яка здатна цей план дій запропонувати. А друге, люди не знають, а що буде після того, як ці пацюки будуть деретизовані, та як вберегтися від нових пацюків, те, що ви самі питаєте. І третя проблема, справді, потрібна дуже серйозна робота в під'їздах, на вулицях, в кварталах, щоб зібралася достатня кількість людей. Насправді, потрібно не 1000, 2000. Мінімум, треба 20, а краще 200 тисяч. Тоді і міліція одразу переходить на бік народу. Міліція, повірте, особливо міліція громадської безпеки, вона в грубу бачила. Але це такі плани, наскільки вони близькі до реальності? Та, тому що люди дуже багато в Фейсбуці це пишуть. Ні. Але так, щоб вони могли вийти і сказати. Ти не можеш, ти розумний київлянин чи киянка, ти не можеш вийти на вулицю просто так. Ти не можеш вийти за людей, яким ти не довіряєш. А де знайти тих, які будуть готові в цьому дворі або на цій вулиці? Це а
робити? Це головне запитання. Я два тижні тому проводив соціальний експеримент. Називається акція «Як пройти бібліотеку». Ми просто хапали людей на вулиці і казали, зайдіть, будь ласка, запишіться у бібліотеку в гостинному дворі, і цим ви дасте підтримку цим мужам-бібліотекарям, котрі поряд з відбійними молотками і цими екскаваторами там продовжують зберігати цю бібліотеку, підтримати її функціонування. В результаті, значить, записалося, якщо не помиляюся, 112 чоловік. Це за декілька годин просто перехожих. От перехожих йде по своїх справах, а все одно він тратить півгодини на те, щоб записатися, бо там черга вже. Тобто, оцього зла, мабуть, спортивної злості, я, по-моєму, вже достатньо. Їм треба чітко сказати, от зроби оце, і тоді вони зроблять. Я думаю, що питання просто, щоб хтось почав, власне кажучи. І тому я кажу, що 1002, мені здається, на початку буде достатньо 1002, це буде початок, і коли люди побачать, що хтось щось робить, а не просто говорить, от загалом, тоді, власне кажучи... Але ж влада теж не дрімає, вона за цим все контролює, моніторить, бачили ситуацію під Межигір'ям. Єгора, але дивися, міліція, Беркут під Межигір'ям були? Були, людей в'язали, в'язали. Гацька арештували проти режиму Януковича. В нас дуже професійний Беркут. Якщо б Беркут би хотів заблокувати активістів, він би їх не пустив на кілометр. Добре, Беркут дуже заарештували Гацька і Панова. Правильно, тому що їх прийшло 30, і вони не могли нічого зробити. А коли їх буде 30 тисяч, я тобі гарантую, що Беркут не буде ворушитися пальцем. А коли їх буде 300 тисяч, він пов'яже прапори народу і перший почне арештовувати, починаючи з попола. Чудовий приклад. Чудовий приклад вже є, який можна завжди використовувати. Це події під Українським домом в липні минулого року. Коли, насправді, я там був весь час, ночував, і там було не більше 1500 активістів. Але ці 1500 активістів змогли зупинити реально до 800 беркутівців. Тому що там було 13 автобусів, ще потім довозили. Тобто це була величезна навала беркутів. Вони потім навіть не мали куди відступати, ці беркутівці. Чому вони газ пустили? Це загінний, бо їх почали вже давити, і вони вже перелякалися просто. Тобто це показник, що можна з ними боротися. І це, в принципі, можливо, і спокійно. Я тільки, сказав, просто так, щоб лідери були на передовій, що люди бачили, що от є їхні лідери, вони йдуть разом з ними, а не десь позаду командують, і тоді люди підуть. І люди ми просто з Ігорем знаємо багатьох міліціонерів, бо ми постійно зустрічаємося на акціях. Вони нормальні люди в більшості своїй, які живуть ненормальним життям, так само, як і ми, і втомилися від цього. Беркут не є опорою режиму. В нас взагалі немає режиму. У нас є купка мародерів і дезорганізованість, пасивність людей. Режим є в Росії, режим є в Білорусі, там справді є поліція, але, знаєш, там є армія. Коли люди дивляться про те, що от там пішли, а ну я подивлюся, що там відбуватиметься для того, щоб розуміти собі наступний раз піти чи ні. Раз арештували, інших викликають на допити через сніжки і так далі. Слухай, на когось це страшного. Це раз. А по-друге, дивись, Василь і Ігор, Макс ти вже тренований активіст. Ти нічим не ризикуєш. Василь і Макс провели в нормальних абсолютно умовах, маючи можливість читати книги і думати про подальше. На 7 днів це не дуже приємно. Тому що це 30 людей. Як тільки вийде, повір мені, навіть 30 тисяч, всі питання будуть вирішені. А 300 тисяч, вони не тільки Київ, вони країну змінять. Завтра, в неділю. Ми не можемо занадто довго переаналізовувати майбутнє і думати, а як воно буде, якщо воно буде так, а якщо воно буде так. Бо якщо ми будемо тільки цим займатися, не будемо займатися реальними діями, реальними справами, тоді, власне кажучи, ніколи нічого не почнеться. Тому треба почати цей процес і потім вже по ходу справи подивитися. І тоді ми можемо вже реагувати тактично на певні дії. Якщо ми тільки плануємо, тільки говоримо, давайте подумаємо, а як, якщо режим зробить так, а якщо там буде 200 бекутівсь, а якщо там буде 500 бекутівсь, якщо вони будуть позаду будівлі чи спереду будівлі. Якщо ми будемо думати тільки про такі речі, а не діяти, тоді нічого, власне кажучи, не зміниться. Бекутівці будуть з нами. Коли це станеться, ти будеш сама сміятися, наскільки вони були слабкі. Нас всіх здивує, наскільки вони були слабкі. Так багато таких, не знаю, інфантильних людей, чи ті, які готові там в Фейсбуці про це писати, лайкати, а виходити якось там не дуже хочеться. Фейсбук це просто прекрасний інструмент організації. Пасивність полягає в тому, що зараз нема лідерів. В будь-якій справі потрібні лідери. Навіть просто, щоб у дворі зробити суботник, потрібен один, хто це ініціює. В нас зараз проблема тільки з цим. Так, Єгор, скажіть, ви лідер в своєму, на своєму майданчику, в своєму дворі, там, де у вас теж... Суботник я організовував. Там, де вас теж, начебто, мають робити... От мій двір на революцію вже зараз готовий виставити мінімум 20 людей. Якщо кожен двір виставить Києва по 20 людей, Янукович до неділі не доживе президентом. У вас там планують будувати також висотку на дитячому майданчику, так? Я чи дуже що не раджу. Там? Це прекрасне місце для оборони. Вузька вулиця Гоголівської, тільки один заїзд. Ми їм зробимо Сталінград, хто б туди не приїхав. Я дуже не раджу починати будівництво в нашому дворі. Що будете дворі робити?
У нас є багато досвіду, у нас є чудові друзі, є безліч способів зупиняти будівництво. А повірте, насправді запитайте от досвід Ігоря в Олександрівській лікарні чи на Софії Київській, на Гончара. Забудовники понесли мільйонні збитки, долаючи супротив десятків людей. Кожен, хто заїде на Гоголівську, програє мільйони гривень. Це ми гарантуємо. І нічого не побудує. Побачимо. Ще один такий момент, на сам кінець хотіла. Попався в руки журнал «Кореспондент» 2010 року, буквально через два тижні після того, як Янукович став президентом. І там, Єгоре, от є твоя колонка. Зараз так цікаво це все почитати, подивитися, які були очікування тоді, що прогнозували, і от порівняти з тим, що зараз. Ну, по-перше, що названо «Неожиданий союзник» російською мовою, це про Януковича, може стати тим чоловіком, який зробить з населення України настоящих граждан. И нужно, чтобы победил тот, кто хуже. Кто быстрее доведет общество до социального взрыва, до прихода настоящей элиты. Насколько это близко, насколько это реально? Еще один такой момент. Мы с друзьями наполовину в шутку обсуждали на Майдане в 2004 году, что нужно ставить памятник Кучме и Медведчуку. Если бы не они, мы бы не собрались вместе. И за две недели, проведенные в президентском кресле, Янукович заработал на фундамент такого памятника. Как воду дивився. Але насколько это действительно может от привести до того вибуху, і що сформується справжня еліта. Тому що, ну, от, до речі, ти в цій статті пишеш про те, що Арсеній Яценюк – це находки і що кадрове агентство Леоніда Кучми. Для мене Луценко – еліта, для мене Левченко – еліта. Багато людей. Влада Осьмак – еліта, яка бореться на Гостиному дворі за допомогою культури. Але ми побачили, що за них люди не проголосували. За Монтян, за таких, як Луценко, люди не проголосували. Левченко виграв вибори в величезному районі, де йому протистояла просто найкраще породження влади. Ну так, але він не депутат Верховної Ради. Ну, знаєте, я даю. Не навчилися. Знаєте, мені по 20 людей в тиждень телефонують і просять якусь там допомогу і так далі. І понаймні люди вважають, що я переміг і знаю, що я переміг. Тобто, власне кажучи... А не вразливо, що вас не відстояли? Я не вважаю, що мене не стояли, тому що я там був, я сам там ночував 10 днів, так, і я розумію, що в тих умовах, що там були і що відбувалося, то це найкраще, що ми могли, в принципі, отримати, крім випадку, якщо б піднялося, от то, що ми кажемо, піднялася б громада великої кількості. Тоді б, звісно, ми могли б більше зробити. Але в ситуації, коли громада великої кількості не піднялася, ми більшого не могли зробити. Той факт, що бандит-розкрадач району не є зараз в Верховній Раді, це є величезний позитив. І той факт, ну, до речі, що... Так, да? Що? Хоча б так. Та я думаю, що це є величезна перемога. Люди побачили, і головне, що люди побачили, що може молода, освічена людина за ідею, а не за гроші, перемогти колишнього керівника району багаторічного, який розкрадав. Але, дивіться, ну, Юрій, він відомий в об'єднанні «Свобода», так, проголосували за тих, хто є в відомих, так би мовити, в великій політиці, а от за таких, ну, перепрошую, рядових, да, чи не зовсім таких відомих, чи великих партій, за таких не проголосували. Хоча ці люди, можливо, роблять більше, коли вони ходять на ці акції, коли вони перевіряють, моніторять, які приймаються рішення і закони. Я думаю, хлопці скажуть, що я ходжу на ці акції також. Добре, ну, просто стосовно тих, стосовно лідерів. Нам треба об'єднуватися, а нам треба формувати бачення країни, щоб показати людям, а що справді буде, якщо от ми станемо владою. І тоді люди з задоволенням проголосують. Київ не задоволений нинішньою опозицією. Абсолютно. Київ не задоволений нинішньою опозицією? Це для тебе новина? Ні, мені цікаво пояснити. Хотілося б бачити хоча б половину цих людей, котрих обрали. Тобто реально оці... Ну, мається на увазі взагалі опозицію, чи саме тих, кого обрали по Києву? Ну, от я ж і кажу, що саме тих, цих 12, крім от Юрія, людей, яких обрали, хотілося б бачити саме київських справах, бо вони десь там літають і так далі. Тобто десь, ну, маєте на увазі, що немає такої підтримки, коли організовують всі ці акції, коли треба десь приходити і підтримувати, а люди я туди... Я тут схиляюся, що насправді опозиційні сили були б сильніші, оскільки нам, громадським діячам, насправді подобається за великим рахунком вся опозиція. Ми не хочемо там встривати в якісь окремі, значить, відносини. Спільна громадсько-політична позиція, надзвичайно, посилила би протидію. І можливо, могла б зупинити там, коли захотіла. Тут, до речі, щодо плану дії, в принципі, є така зараз ідея, кружляє в повітрі, дуже цікава. Що робити потім, коли ми зайдемо в Київраду в червні? Ну, припускаємо, що ми все ж таки заходимо. Будемо оптимісти, думаю, можемо все зробити. Але припускаємо, що влада все ж таки відмовляється позначити вибори після того, як ми заходимо. Тоді треба знов-таки говорити, а хто готовий із громадських лідерів і із тих обраних в Києві депутатів оголосити себе владою в Києві? Тому що, в принципі, народне право
право, скажімо таке, звичаєве українське право в цьому у них буде, тому що їх обрали. Ми не будемо думати про ці закони цього окупаційного режиму, а будемо думати про народне право. Народне право у них є. Але очевидно, кожен з них буде ризикувати в тому, що їх можуть завтра звинувачити в поваленні державного ладу і можуть посадити. Тому треба думати, хто з них буде готовий це зробити, і, мабуть, треба проводити таку, скажімо так, агітаційну кампанію серед цих людей, щоб пояснити їм, що хлопці, вже прийшов час, треба це робити, бо якщо ми це сьогодні не зробимо, то можливо не буде взагалі інших варіантів і іншої можливості це зробити. Так що давайте почнемо. Добре, дякую, спасибі. Якщо є щось сказати, то буквально коротко по одному реченню. Не бійтеся, от що ясно, найголовніше. Сказати. Дякуємо, спасибі. Дякуємо за вашу активну громадянську позицію, за ваш приклад. Глядачами прощаюся до понеділка і завжди можете нас побачити на нашому сайті tvi.ua. До побачення. Дякую.